Ну, я би не міг сказати, що по-особливому. Зрозуміло, що відповідальність дуже серйозна, суперник теж дуже серйозний. Ми не дивимося на ті результати, які Карпати Львів зараз показують в чемпіонаті прем'єр-ліги. Але суперник, команда прем'єр-ліги, зрозуміло, що вони класом вище нашої команди. І хотіли показати досить добротну ігру. Я вже говорив в одному інтерв'ю, що тільки за счет бажання, за счет самовіддачі, боротьби, якщо ми не уступимо Львівським Карпатам, то є, можемо розраховувати на позитивний результат. Хлопці будуть налаштовуватися, але перш за все у нас це є скала стрий, чемпіонат України, це є першочергове завдання, бо ми прекрасно розуміємо, що завдання є виходу в першу лігу і ми не маємо права губити очки. І ми відіграємо стрийом, тоді ми вже будемо готуватися до Львівських Карпат. А як готується стадіон до матчу? Ну, стадіон готується повним ходом, вже було зроблено 4 наради, 2 наради з службами всіма, там, які будуть обслуговувати матч. Тому що ми прекрасно розуміємо, фанати є Львівських Карпат, які дуже багато людей приїжджає, їздить з командою на виїзди, і ультрас, і ми знаємо їхню поведінку. Зато дуже багато нарад з поліцією, і з пожежниками, і з усіма службами, щоб ми були готові до громадського порядку. А так, стадіон готується, ми хочемо відкрити ще одну трибуну, яка є біля табла. Це буде південна трибуна. Північну трибуну ми віддамо львівським фанатам Карпатам, а наші вболівальники будуть сидіти там, де ззаді табло. Зараз там проходить реконструкція, маленький ремонт, щоб можна було там розмістити вболівальників. А скільки заявок надійшло в львівського клубу на організований приїзд фанатів? 1000 квитків прийшло, попросили нас відкласти на вболівальників львівських Карпат. І ви повинні відкласти чи по бажанню? Там якась мінімальна кількість? Там є мінімальна квота, але вони попросили нас, і ми пішли не то, що на уступки. Ми забронювали їм 1000 квитків, тому що ми прекрасно розуміємо, що львівські фанати не можуть сидіти в секторі з нашими вболівальниками, ми їх відокремимо. Я вже говорив, це буде ззаді воріт, там будуть знаходитися тільки львівські вболівальники, наших вболівальників там не будуть допускати, і туди не будуть продаватися квитки. Квитки будуть продаватися це на східну, на цю центральну трибуну і на ту трибуну, де є табло. На рахунок квитків, як? Ну, я вам скажу так, що ажіотаж серйозний в місті, ще є тиждень до ігри, майже всі квитки продані на центральну трибуну. Надіємося, що за тиждень ще розкуплять цю 2000 квитків, які є біля табла трибуни. Ми очікуємо, що буде, скільки ми зможемо розмістити вболівальників, що стадіон буде заповнений повністю.